У нашій студії дівчата суто українським музичним інструментом – бандурою. Отож, з радістю представляємо наших гостей. Це дует «Етніка» у складі Вероніки Тупіцької і Ольги Білової, солісток Дніпровської філармонії імені Леоніда Когана. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами і слухаємо першу композицію у вашому виконанні. Знаєте, настільки таке академічне виконання, наскільки ви вкладаєте душу в те, що ви робите, наскільки ви співаєте от так, як ніхто не заспіває, це от саме таке українське виконання українських дівчат. І це справді не може не радувати, тому що в світі на нас дивляться так, як ніхто не дивиться на тих людей, які виконують ті роботи, ті композиції під такі чудові інструменти. Ось тому ось цей дует, мабуть, виник. Хотіла вас запитати, дівчата, чому зараз він став дуетом? У вас було тріо завжди, це вже відомий такий бренд. Ми знаємо, що він був раніше, а зараз це дует. Тому ось як усе зараз буде? І чи так само ви будете виконувати ті ж самі композиції, які були раніше? Будь ласка, Вероніка. Так, у нас взагалі наш колектив існує вже років 7. Спочатку ми були дуетом саме, і ми так були роки 2, мабуть. І потім ми додали третю дівчину, і ми стали тріо. І тріо ми існували до цього літа. Ми пропрацювали у складі тріо філармонії рік, і так, на жаль, склалося, що наша колега була вимушена поїхати з міста, і ми залишились дуетом, але ми все одно продовжуємо нашу справу. Ми також працюємо у філармонії, продовжуємо
змінювати назву, якби ми все ж таки продовжуємо те, чим ми займалися. У нас залишився репертуар, ми тільки його будемо збільшувати. Всі наші плани, ідеї залишаються, аудиторія також з нами залишається. От. І все ж таки ми чекаємо на неї, що вона повернеться. От. Але поки що так, ми дует і... Так, ну ви в такому складі працюєте, так? Да. Чи зараз виконуєте ви сучасні композиції, чи є у вас щось покладене на естрадну, наприклад, музику? Тобто це, можливо, якісь кавери у вашому виконанні? Зараз багато чого є в виконанні українських саме музикантів, так? І, можливо, щось можна покласти саме на бандуру і виконувати? Так, в нашому репертуарі з Веронікою зараз залишаються українські народні пісні, які автентичні. Також ми звертаємося до творів сучасних композиторів. І у нас є пісні, українські народні пісні в сучасному вигляді, які ми використовуємо на, ну, робимо аранжування для нашої бандури. І також ми використовуємо сучасні кавер версії відомих популярних пісень, які з задоволенням наша публіка дуже слухає і приймають. Так, так? Це не лише українські виконавці, це і зарубіжні такі більш так. Відомі. Тому там, наприклад, той самий Стінг, коли звучить на бандурі, всі так вау. О, дівчатка, а може ви нам трошки хоча б зіграєте? Чи це треба готувати композиції, щоб так, щоб зразу заграти? Просто ви заінтригували, Вероніка. Ну, ми сьогодні вирішили так більше по-українському. Українським буде. Добре, добре. Безперечно, українську музику будемо сьогодні слухати. І ще одна композиція нас чекає вже в самому кінці. А от про ваш все ж дует, як він зараз працює, хочеться про це дізнатися більше. Хто взагалі робить аранжування? Хто музичні партії підбирає? І як ви взагалі в дуеті можете співпрацювати між собою? Ми самі. Ми і у трьох робили партії. Тобто кожен на репетицію ми там збираємося і кажу там, дівчата, мені сподобалася ця пісня, давайте не проти. У нас так склалося, що в нас у всіх, в принципі, більш-менш однакові музичні смаки. Тому або це якась або сучасна, там хочемо зробити інструментальний кавер, узгоджуємо, подобається, не подобається, знаєте, так все, і там та дівчина зробили аранжування там з народними піснями більш-менш. В принципі, ми підбираємо на слух. Якщо повеземо, ми знайдемо ноти і переробимо це для бандури. Але да, все самі робимо. Стараємося підтримувати один одного, навіть на зв'язку бути і 24 години. Так, це правда. Ми це і вночі, так. Вночі приходить муза. Да. Або я там щось послухала, послухай, як я зіграла, там підтримай, одобрили і або там не можеш щось вирішити, що тут зробити, там, да, там що краще, що порадити, да. І тому так всі колективно робимо. А взагалі, дівчата, ви ж почали своє знайомство між собою, познайомилися вже тоді, коли викладали, або коли були студентками, чи як взагалі? Коли ще вчилися, навчалися. І продовжуєте ось так далі співпрацювати і вирішили створити дует. А чому бандура з'явилася у вашому житті? От в кожної з вас? У кожного з нас своя особлива історія. І, напевно, що у кожного з нас це було перше кохання. Перше кохання з першого звуку, з першого погляду. Я дуже вдячна своїй першій вчительці Віті Сергіївні, яка, коли мені було 6 років, вона прийшла в нашу звичайну школу, вона викладала акордеон, і вона зацікавила мене своїм співом. І так ми познайомилися з бандурою, і якось так все закрутилося. Я закохалася в цей інструмент навіки. Так, ну в нього неможливо не закохатися. Неможливо. І, до речі, за допомогою бандури можна виконувати будь-які музичні інструменти, музичні твори, перепрошую. І якщо це навіть рок, чи це там, от ви казали, навіть Стінг, так, є у вашому репертуарі, тобто все, що завгодно, виходить так? Ну, в принципі, так, це залежить від технічної майстерності музиканта. От нам трошки в цьому плані легше, тому що ми можемо поділити якісь там, або ми ділимось в нас. Партії, да, собою, є перша так. Партія, друга партія. Тобто в мене акомпанемент зазвичай, у Олі це да, мелодія. Фактура ще також. Угу. От, присутня. А Вероніка, а ви як з бандурою познайомились?
В мене просто було бажання займатися музикою, і я хотіла спочатку на фортепіано навчитися грати, але я прийшла всередині навчального року, і не було місць на фортепіано, і мені запропонували бандуру. Я не знала, що це, і мені сказали, ми тебе потім переведемо на фортепіано на наступний рік. Але я півроку пронавчалась на бандурі, і я, в принципі, вже не захотіла переводитись, і мені сподобалось. Дуже подобається, що на цей інструмент всі так реагують, що, ну, там... Вау, це такий ефект одразу. Навіть ніхто не знає, що це бандура. Є такі діти, які навіть не знають, що це. І не діти, і дорослі, і дорослі. Да, що тільки на неї не кажуть. Але ми завжди розказуємо, що це наш український інструмент, що це бандура, це не якась там гітара, семиструна або контрабас. Ні, це бандура, це наше, воно таке унікальне. А як за кордоном сприймали? Ви взагалі виїжджали з концертами? Ні, на бандуру? Ще не доводилося, але ми хочемо, ми плануємо. Це наша така мрія. А виїхати з концертом. А в яких заходах тут берете участь? Ну, зараз у нас основна площадка – це наша філармонія Дніпропетровська. Ми приймаємо там участь у всіх концертах. Ну, і також ми ще маємо інші роботи. Це і музична школа, і... Верніка у нас в дитячому садочку працює. Дітей вчите бандурі? Так, виступаємо ще сольно. Вокал, фортепіано, да, тобто заохочуємо дітей до музики. Популяризуємо цей інструмент. Так, ну бандура, це взагалі, мені здається, що дівчата доля просто сама підказала вам займатися музикою саме з цим інструментом українським. І ми бачимо, як склалася і у вас музична ваша кар'єра, як ви познайомилися з інструментом, ну інакше не можна сказати, це тільки так. Тобто це так пощастило вам, що ви обрали цей інструмент, або він сам до вас прийшов, навіть якось можна і не сказати так точно. Ну що, тоді іще одне виконання, так? Іще одна композиція. Як буде називатись вона? Це відома пісня Тіни Кароль «Україна, це ти». Слухай. Oh,
Дуететніка. Браво, дівчата. Ну, просто неймовірне виконання. Я не можу просто стриматися, не можу стримати тих слів вдячності і подяки вам, що ви це робите, що ви популяризуєте інструмент, співаєте українських пісень, і не тільки українських, взагалі привертаєте увагу людей до того нашого рідного і українського. Дуже дякую вам, що ви сьогодні були в нашій студії. Вероніка Тупицька, Ольга Білова, дует Етніка сьогодні був з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, тож бажаємо вам тихих, спокійних вихідних. Нехай все буде добре, і ми зустрінемося з вами вже у понеділок. До побачення.